З корабля та на Катерининський бал. Святкування Дня міста для місцевого бомонду цими вихідними традиційно завершилося четвертим благодійним балом. Цьогорічне свято має повне право називатися найбільш несподіваним. Вакантне місце ведучих Ольги Сумської та Віталія Борисюка отримав співак Кузьма Скрябін. У ролі королеви балу спали та бачили російську співачку Ірину Понаровську. Та, напевно, плани на недільний вечір у зірки виявилися іншими. Тож королевську корону приміряла місцева бізнесвумен – леді у ніжно-блакитному. За словами організатора Андрія Павелка, мета свята – відновити історичну справедливість. Мовляв, раніше саме тут, у цій будівлі, вирішувало свої справи державного масштабу місцеве елітарне панство. Тепер же почесну місію пращурів наслідує сучасна грошова еліта. Серед обов'язкових справ – і благодійність. Ожидав, що визовіть такий ажіотаж, цей бал, і настільки будуть наші жителі нашого міста так красиво представлені на цьому балу, і стільки красивих людей нас живуть в нашому місті. Цього вечора поважну публіку розважали Народний голос України Катерина Бужинська та випускник шансу Андрій Іщенко. А уроки з танців дебютантам викладав сам Влад Яма. Хоча й не той самий Григорій Чапкіс, але які очі красиві! Його клас 32 учнів набирали серед місцевих модельних агентств. Щоб не увігнати у фарби суворого вчителя на своєму першому балу, тренувалися цілих 3 місяці. Очень приятно, и вообще бал просто шикарный. На самом деле, очень приятный человек, Влад Яма, мне очень понравилось с ним танцевать. Очень интересные репетиции, как бы многому научил. А от для мера міста Івана Куліченка Катерининський бал – свято душі. І хоча своїх дівчат, дружину та доньок залишив удома, про насолоду для очей у вигляді прекрасної незнайомки також не забув. Я чувствую себе в прекрасній компанії і думаю, що і для неї перший раз побувати на такому мероприятии теж цікаво. Тому, якщо я без родственників, але не один. Свій квиток мер розіграв у лотерею серед гарненьких студенток. Тож приємну компанію Івану Івановичу цього вечора склала переможниця – 18-річна місць студентства 2009. Дніпропетровська Наташа Ростова губилася в емоціях. Вперше на балу та ще й у такій компанії. Мені безумно подобається, все дуже на високому рівні. Звісно ж, мабуть, більше всього подобається вальс. Взагалі не можу щось відмітити окремо, подобається все абсолютно. Змінити професію Івану Івановичу так і не вдалося. Серед конкурентів Влада Ями культурне меню Куліченка не побачило. Мер виправдовується. Поганому танцюристу заважає брак часу. До відвідування курсів бальних танців поки що не дійшло. Мовляв, гарненький фрак на Катерининському – максимум від Куліченка. К сожалению, до курсу танців не дійшло. Поки, ви бачите, з хриплим голосом, третій день праздничного мероприятия, у мене нету времени даже, щоб уділити себе. Оле-оле зайняло увесь простір його широкого серця. Головний вболівальник Дніпропетровська схвалює па, хіба що на футбольному полі. Тож до карколомного матчу Англія-Україна підготувався заздалегідь. І вже купив квитки і для себе, і для того парубка. Є друзі, які вспоминають, що хочуть піти на футбол за день. І тому, розуміє, що сьогодні це ексклюзивний футбол в Дніпропетровську, я купив 20, угощив своїх лучших друзів. За чутками, квитки на бал коштували від 500 гривень до 5 тисяч. Усі ці гроші підуть на благодійність. А на закуску вам секрет хорошого настрою від Куліченка. Слухайте та наслідуйте. Люба бесіда, любий репортаж починається з того, що плохо це, плохо це, плохо то. А я вважаю, що засипаю кожен день думати о хорошому. В кожному дні, навіть в найтрагічному дні, буває прекрасна минута, яку можна засипає вспоминати.